Я вас вітаю в ефірі обласної державної телерадіокомпанії. Ви дивитесь новини, в студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. На Миколаївщині вирує катастрофа регіонального значення. Настроєння отличне, новогоднє. Это спасибо гранатурам, спасибо за наші дороги, за наші гроші комуноплатильщиків, за все спасибо. Нагода не може стати на заваді добрим справам. Миколаївські волонтери передали артилеристам 79-ї окремої аеромобільної бригади спецтехніку. Російські політтехнологи вирішили зняти фільм про кримських бандерівців та карателів на Сході. Перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук підписав розпорядження, в якому затверджена надзвичайна ситуація регіонального масштабу на Миколаївщині. Від початку негоди в надзвичайному режимі працюють профільне управління та служби обласної державної адміністрації. А перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук особисто тримає на контролі ситуацію в Миколаєві та області. Йдеться в першу чергу про функціонування інфраструктури. За ось цю, будемо вважати, безсонну ніч, а ми фактично з цим штабом вже працюємо і з містом вместе працюємо три сутки, пройшло більше 800 телефонних сообщень и просьб о помощи. Что удалось нам сделать? Конечно же, в первую очередь удалось то сделать, о чем мы мечтали. Ни один человек, ни один ребенок, ни один житель Николаевского региона и наши гости не был обморожен. С первых минут к нам подключились не только волонтеры, а крупные промышленные предприятия. Казалось бы, что они не обязаны, они не должны, но они повернулись к нам лицом и помогли. В первую очередь городу, во вторую очередь тем работникам службы МЧС, Автодор и другим, значит, в том плане, что они дали дополнительную технику, они дали дополнительных людей, они дали технику, не просто технику, а технику полностью заправленную, короче, с рабочими людьми, которые потенциально хотели и желали работать очень долго, чтобы вывалить из той ситуации, которая оказалась в городе Николаев. Но хочу сказать, что к стихии действительно нужно готовиться. Та техника, которая сегодня есть в Автодоре, она ровесник меня, ей за 50 лет. И, конечно же, при таких ситуациях, которые сегодня есть, при таких снежных потоках, которые были, значит, не обратить внимание, что на будущее нам действительно нужна новая техника. 500-тысячный город сегодня практически не имеет настоящих техник, которая могла бы быстро реагировать на ту ситуацию, которая есть. Стихия бывает не только в Украине, не только в южных регионах, она бывает во всех странах. И там, где народ послушен, там, где народ контролируем, а тем более понимаемые и уважаемые знаки, которые оставлены работниками ГАИ, как контролирующие знаки, дорожные знаки, их нужно выполнять. Мы практически чуть не потеряли много людей, которые должны были вчера рожать. Около 10 рожениц были доставлены в роддомы. Мы заблокировали проспект Ленина тремя рядами, а там внутри были скорой помощи. Достать их просто невозможно. И только потому, что никто не захотел друг другу уступить, мы могли бы иметь проблемы. Год был непростой, он был тяжелый, но вы и мы вместе его прожили, и нужно дать возможность встретить Новый год, новые надежды, новые перспективы развития страны и нашего региона. И в этой ситуации мы, как администрация, мы обязаны вам создать такие условия. С большой просьбой чтите законы, с большой просьбой относитесь друг к другу с вежливостью, пониманием и уважением. Счастья вам, мира и добра в новом 2015 году. Спасибо. Шановні городяни, не залишайтеся байдужими до долі тих, хто залишився без постійного місця проживання. Направляйте їх до пунктів обігріву, один з яких працює за адресою проспект Миру, 2А. Номери телефонів ви бачите на екрані, за якими ви можете отримати додаткову інформацію. А поки що продовжуємо. Миколаївський міський голова сьогодні провів прес-конференцію, на якій розповів про наслідки заметілі. Він запевнив, що вся техніка працює та розчищає дороги. Проте процес ліквідації результатів снігового замету може затягтися до тижня, адже очікується різке заниження температури до 25 градусів морозу. Більш детально в наступному відеоматеріалі.
Місто майже паралізоване, міський транспорт не їздить, а ті маршрутні таксі, які все ж таки виїхали на роботу, за користування їхніми послугами просять удвічі, а то й втричі більшу плату. Чому дороги досі не розчищені? З цими питаннями представники засобів масової інформації звернулися до мера міста. Зазначимо, що наша знімальна група, як і інші журналісти, діставалася до міськвиконкому пішки. На це Юрій Гранатуров прокоментував так. Ночью задействовали всю гусеничную технику, которая только могла быть. Использовали все, что есть на сегодня, в том числе и в Николаевском гарнизоне. Использовали бронированную эвакуационную машину с отвалом. Использовали баты, использовали грейдеры. Проте ситуація ускладнювалася тим, що на вулицях була велика кількість автомобілів, які легковажно поставилися до прохань утриматися від переміщень містом під час снігопаду. Магістралі ми утримували десь до 15-40, до 16, після чого в результаті складних погодних умов автомобілі легкові, яких було невероятно багато в цей період, буксували. Снегоочистительная техника, которая шла за автомобилями, останавливалась. Ей достаточно было простоять 10-15 минут в небольшой пробке, как ее запирали сзади такие же идущие автомобили. Ще однією проблемою стала застаріла техніка та її нестача. Вышел из строя грейдер льотной воинской части, вышел из строя еще один грейдер, вышло из строя два гусеничних воєнних тягача, які пытались визволити Матвіївців. За словами Юрія Гранатурова, роботи з ліквідації наслідків стихії продовжуються. Проте для повного розчищення магістрали знадобиться не менше тижня. Но даже если остро желающие и нуждающиеся сейчас бы находились здесь вместо этих людей, вместо меня, я человек уже с сединой, ничего бы при этих условиях не изменилось. Єлизавета Сікварова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщину засипало снігом. За добу випала місячна норма. Висота кочорогу подекуди складає до 2,5 метрів. Проїзд на автодорогах державного значення частково або повністю заблоковано. Всю ніч рятувальники, облавтодор та співробітники Державтоінспекції працювали на виїздах. Сформовано 9 мобільно-оперативних груп. Лише за ніч зі снігового полону врятували понад 800 автомобілів. 20 рейсових автобусів, десятки вантажівок та карети ж медичної допомоги. На жаль, на трасах ще залишаються автівки. Через великі снігові перемети рятувальники намагаються дістатись до них. Такої кількості снігу миколаївці не бачили давно. З самого рання Володимир розчищує територію підприємства, де він працює. Пригадує, що такі кочугури бачив у далекому 1975 році. Був снігопад 3 дні. Взагалі було погода паралізована. Після вийшли, а там кочугури метра по 2,5 такі були. От це і все. Поняв, це було давно, але це було. От це 3 рази в житті. Жителі міста скаржаться на бездіяльність комунальників. Через погано розчищені дороги на маршрути вийшла обмежена кількість мікроавтобусів. На зупинках великі черги бажаючих дістатися у віддалені райони. По декілька годин миколаївці чекають. Деякі пішки йдуть на роботу. Всі пішком по дорозі йдуть, проти движення, розуміється. Отак от. Ми вчора не доїхали додому і сьогодні сподіваємося попасти. Транспортним колапсом називають ситуацію, що склалася у місті, як пересічні городяни, так і водії. Поки тільки я бачив, 4 наші вийшли, змогли виїхати. Це просто стихійне бідствие, тому треба смиритися і копати далі. Я привик до цих дорог, але справа в другому, що за ніч, мені здається, ці дороги, ну можна було, грейдер якийсь там, є вони ж, є. Ночі могли б це зробити, щоб люди нормально виїхали. Володимир з другом на автівці, аби дістатися до найближчого магазину, їхали 1,5 години. За цей час 20 разів зупинялись та самотужки відкопувались. Настроєння отличне, новогоднє. Это спасибо гранатурам, спасибо за наші дороги, за наші гроші комуноплатильщиків, за все спасибо. Не дивлячись на обмеження руху, проблем з підвозом хліба та продуктів першої необхідності у місцевих крамницях немає. Ну, у нас в магазині проблем нет, то есть полки заповнені хлібом, поэтому приходите, пожалуйста, покупаємо.
У найближчі дві доби синоптики обіцяють сонячну, проте морозну погоду. Рясних опадів у вигляді снігу та мокрого дощу не передбачається. Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Шановні телеглядачі, у Миколаївській облдержадміністрації працює гаряча лінія. Якщо ви потрапили в надзвичайну ситуацію або знаєте про випадки, де люди стали заручниками снігових заметів, телефонуйте за номером 0512 37 40 51. Напередодні новорічних свят президент України Петро Порошенко провів підсумкову прес-конференцію за 2014 рік. Найпекельніше обговорювалися питання бюджету 2015 року. Слід зазначити, що деякі ЗМІ розповсюджували повідомлення про затягування прийняття бюджету на наступний рік. Далі пряма мова. Щодо того, як прожити на 1200 гривень мінімальної заробітної плати. Впевнений в тому, що в Європі на ці гроші не проживеш. І у нас не просто. І єдине, що ми можемо зробити, це те, щоб у нас на мінімальну заробітну плату ніхто не жив. І саме тому вчора парламент прийняв, на мою думку, дуже сміливий крок, який я підтримую. Це різке зменшення єдиного соціального внеску, який зараз створить можливості для детінізації виплат, в тому числі і виплат в конвертах. Коли замість 41% нарахувань єдиного соціального внеску буде платитися 16,5% за умови, коли в тебе мінімальна зарплата, яка ти будеш виплачувати, буде складати набагато за 3 тисячі гривень. І це ще має бути на 30% більше, ніж в минулому 2014 році. І мені здається, що це достатньо ефективний крок для всій економіки, для того, щоб зарплати детінізувати і стимулювати їх зростання. Тому що фактично можна буде виплачувати в два рази більшу заробітну плату при тому самому податковому навантаженні. Я вірю в те, що це спрацює. І останнє. Одразу ж, як буде мир, одразу ж, як буде верховенство права, одразу ж, як буде боротьба з корупцією, на сьогоднішній день ми маємо створити підприємницьку ініціативу, яка зможе виплачувати білі, високі заробітні платні. В цьому і є моя мета. І щоб українці безвізово могли їздити за кордон. Я вважаю особисто, що курс 17, 18, 19, він сьогодні не відображає реальної стану співвідношення і купівельної спроможності національної валюти. Значна складова тут паніки. Цю паніку має бути зупинити. І знаєте, коли вона буде зупинена? Одразу ж після підписання угоди з Міжнародним валютним фондом, коли у нас з'являться потужні доповнення до міжнародних резервів. І тоді інвестори набагато більше будуть вірити в країну. І що цьому буде сприяти? Цьому буде сприяти прийнятий пакет законодавчих актів і бюджет, який вчора був проведений в парламенті, в умовах дуже жорсткої дискусії. Дуже, коли обидві сторони чують одне одного, і уряд, і парламентська коаліція, який цей уряд сформувала. Також ми поспілкувалися із народним депутатом України від Миколаївщини Тарасом Криміним. Слід зауважити, що народний обранець лобіював питання студентів, зокрема, збереження стипендій та кількості бюджетних місць у вищих навчальних закладах. Тарасе Дмитровичу, тож як зараз складаються справи у цьому напрямку? Ті розмови, що начебто не буде стипендії, не буде пенсії, або ще там чогось, це називається спекуляції, які сьогодні вигідні тим силам, які хочуть посіяти ворожнечу з-поміж українського народу. Це фінансування соціальних галузей залишається на рівні цього року, 2014 року. Підвищення поки що не планується для соціальних категорій в зв'язку з тим, що сьогодні шукаються і знайдені безпрецедентні кошти для забезпечення Збройних сил України і правоохоронних органів. В першу чергу це стосується фінансування сфери безпеки. Вперше за всю історію української незалежності близько 90 мільярдів гривень буде направлено з 1 січня на Збройні сили України. Це фактично є 5% внутрішньовалового продукту. Ніколи українська армія не отримала таких коштів. Всі соціальні виплати залишаються на рівні 2014 року.
Навіть нагода не може стати на перешкоді добрим справам. Попри заметіль, артилеристам 79-ї окремої аеромобільної бригади волонтери разом з народним депутатом України передали броньований бензовоз, компактний екскаватор, опалювальні прилади, душові, маскувальні сітки та спеціальні парафінові горілки. Цей броньований автомобіль волонтери і військові назвали «Ліля» на честь жінки, матері трьох дітей, яка пожертвувала свої фінансові заощадження, аби допомогти та зберегти життя бійцям. Цель була поставлена, щоб його повністю забронювати, зберегти життя водителю, пасажиру, який буде з ним знаходитися, а також горюче, яке перевозиться, було доставлено на передову, де воно необхідно. Бензовоз забронювали сендвіч-панелями. Новітню технологію захисту винайшли знову ж таки миколаївські активісти. Це вже друга броньована машина, яку передають бійцям 79-ки. Двойка метал, двадцатка 400-й бетон 20 мм і двойка метал. Забронировані повністю всі узли автомобіля, защищена кабіна. В случае даже взрыва бочки водитель буде защищений. Стоять бронированные стекла толщиной 65 мм, которые выдерживают 5,45 и осколочное поражение. Волонтери розповідають, такий автомобіль зручний в експлуатації. Уся броня зйомна. Та демонструють журналістам всі переваги броньованого «Уралу». В случае детонации, утечки горючего, взрыва будь-какого, защищает водителя вдвойне. Сама бочка зашита сендвич-панелью и кабина. Також бійцям на передову передали міні-екскаватор, який придбало у Вінниці і знову ж таки за кошти небайдужих громадян. Даний екскаватор в Вінниці стоїть 40 тисяч гривень. Вот, то есть, в принципе, это сравнительно небольшая цена для того, чтобы быстро, качественно сделать укрытие для наших ребят. У него стоит простой двигатель, 13 лошадиных сил. В принципе, конструкция очень простая. Мобильный, удобный, мне кажется, очень нужная вещь для наших военных. Волонтери зазначають, фінансово їм активно допомагає народний депутат України Олександр Жолобецький. Сотрудничаємо з ребятами ради одной цели – помочь нашим ребятам, которые находятся непосредственно в зоне боевых действий, в зоне АТО, так называемой. Ну и очень надеемся, что это им пригодится. Окрім техніки, бійцям на схід передали 10 булар'янів. Це щось на кшталт сучасних буржуйок, власного виробництва, рукомийники з душовими і парафінові горілки. Вихованці 4-ї школи-інтернату виготовили 3 маскувальні сітки. Сплели би й більше, та мають велику потребу у тканині білого кольору. Отже, волонтери просять усіх небайдужих допомогти. Також вони налагодили виробництво парафінових горілок, які конче необхідні солдатам. Себестоимость этой горелки 5 гривен. 5 гривен. Организовано производство, которое может производить 5000 таких горелок в месяц. 5000. Вот. Но для этого нужно 20 тысяч гривен, чтобы полностью обеспечить работу завода. Не тільки дорослі турбуються про військових, а й маленькі миколаївці. На завершення 10-річний Артем зробив свій внесок, аби підняти моральний дух солдат. Він приніс новорічні листи від школярів, щоб передати їх на передову. Та додав уже від себе. Пожелати нашим солдатам, щоб вони всі повернулися живими, і щоб все у них було добре, і щоб у них завжди була тепла одежда. Наталія Гічкалова, Олександр Пан. Простий фейк – це вже не той масштаб для кремлівських політтехнологів. Росіяни вирішили не розмінюватися на дрібниці і зняти фільм про буцімцо страшних бандерівців у Криму та про українських карателів на сході країни. Більш детально в наступному відеоматеріалі. Один із російських телеканалів відзняв серіал «Русський характер» про бандерівців у Криму. Судячи з анонсів і трейлеру, мотивом для цього проєкту стали події в Криму і в Україні 2014 року. У відеоролику анонсі фільму, який з'явився в мережі, росіянин приїздить до Криму, де за сюжетом вбили його діда. Окрім того, там відбувається заворушення. Это уже не тот Крым, который ты помнишь. У меня недавно родственника убили, деда моего. Москалы! Кто-то ты такие борзые! Ты кто такие? Кто я такой? Что происходит? Кто эти люди? Сам не догадываешься. Бандеровцы. Штаты намерены дестабилизировать обстановку в регионе? Мне очень нужна эта земля.
Викладений на YouTube трейлер надихнув велику кількість користувачів мережі на невтішні відгуки ще до виходу фільму в ефір. Окрім цього, як користувачі соцмережі, так і українські ЗМІ вже зазначили, що анонс містить у собі популярні кліше, пов'язані з подіями в Україні, які використовують російські ЗМІ. Бендерівці, США як ворог, москалі. Українські ЗМІ назвали такий серіал пропагандистським. Ще одна прем'єра цього сезону на російському телеканалі – фільм «Воєнний кореспондент», події в якому розгортаються на сході України. За сюжетом, американський кореспондент приїжджає шукати правди про війну на сході. Українці у стрічці зображені як карателі, які чинять воєнні злочини. На думку співзасновниці проекту «StopFake» Марго Гонтар, кліше, використані у трейлері до російського серіалу «Руський характер», підтримують ідеї російських новин про Україну. Це вже не вперше. Ми спостерігаємо, як російські серіали дуже очевидно підтримують міфологічних істот бендерівців і є компліментарними до тих російських новин, які ми зараз спостерігаємо щодо подій в Україні. Просто зараз це стало більш очевидним для більшості, і в тому числі і для українців. Російські новини не подають факти, а створюють певну окрему реальність. Відповідно, цю ж реальність необхідно показувати і в фільмах, донести ту ідею, яку пропагує, скажімо, Кремль, не зовсім незалежно України, агресивно елементів, але агресивних українців, які втілюються у цей образ бендерівців, прокоментувала Марго Гонтар. Слід зазначити, журналісти каналу, на якому відбудеться прем'єра, стрічок неодноразово поширювали дезінформацію про події в Україні як у новинах, так і у сюжетах. Єлизавета Сікварова, телевізійні новини Миколаївщини. Складне завдання – створити телеглядачам в передноворічний вечір святковий настрій і водночас врахувати напружену ситуацію, пов'язану з військовими діями в зоні АТО. Як на мене, 100% вдалося це нашій державній телекомпанії. Протягом місяця творча група, очолювана автором сценарію, заступником генерального директора облдержтелерадіокомпанії Олександром Топчієм, працювала над створенням благодійного новорічного телешоу. Фрагменти цієї програми з коментарями автора, думаю, вас зацікавлять. Думай про зміст, а слова прийдуть самі. Так, здається, казав чеширський кіт з відомої казки Керола «Аліса в країні чудес». А зміст новорічної телепрограми нам підказали наші бійці, що зараз після перебування в зоні АТО знаходяться на лікуванні в Миколаївському військовому госпіталі. Вони сказали так: «Покажіть нам на Новий рік свято, покажіть хороших пісень, тільки без війни». І ми спробували започаткувати на нашому телеканалі благодійне, веселе, музичне телешоу. Чому на перше місце я поставив слово «благодійне»? А тому, що всі, і віп-гості, і письменники, і художники, і підприємці прийшли до ресторації бізнес-центру «Олександрівський» з різноманітними, а іноді неймовірними подарунками, які того ж дня були передані безпосередньо нашим пораненим воякам. На екрані ви бачите лише виставочні екземпляри деяких, тільки деяких подарунків. Ми також намагалися і, уявіть собі, виконали їхні музичні замовлення. Причому і самі зробили музичні відкриття. Поруч з відомим циганським ансамблем «Бахтале» і його, я б сказав би так, музичним циганським бароном Володимиром Юрковським, якого миколаївцям особливо представляти не потрібно, справжнім відкриттям і прикрасою телешоу стали дебютні виступи на телебаченні, це я особливо підкреслюю, ансамблю народних інструментів Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв і талановитої співачки, ну, як на мене, дівчини з великим творчим майбутнім, Поліни Огульник. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Втім, що видавати всі секрети? Буде у вас настрій 31 грудня, ну тоді о 19 годині 30 хвилин, перемикаючи різні телеканали, затримайтесь на хвилинку, а можливо і на хвилинку на телеканалі «Миколаїв».
Хто стане сперечатись, що в Новий рік усі діти мають отримати не тільки подарунки, а й відсвяткувати Новий рік у теплі та злагоді? Міське управління у справах сім'ї, дітей та молоді за підтримки благодійного фонду Святого Антонія влаштували для дітей свято у міському палаці творчості учнів. У виставі поєднано сучасність та чарівну казку. За словами головних гостей свята «Малечі», організаторам задумане вдалося. Діти отримали незабутні емоції від цікавої історії. Мені дуже подобалось концерт, він просто офігенний, класний, і там герої супер. Я бачила актерів, які тут виступали. Мені подобалось героїні кошки. Від імені мера та міської ради зі наступаючими святами миколаївців привітав заступник міського голови Євген Шевченко. Всі актери, які сьогодні виступали, дуже хороший костюм, все на дуже серйозному, такому хорошому позитиві, настояща сучасна сказка. Я дуже радий, що у нас є такі перспективні, молоді і руководителі, і актери, і дітки. Посмотрите, всім дуже сильно подобається. Діти не повинні страждати від сумних подій, які відбуваються сьогодні в країні. І завдання для кожного з нас – зберегти для них чудовий час життя – дитинство. І зробити його безтурботним. Коли бачиш посмішки на обличчях малечі, яка тільки вийшла з вистави, сам мимоволі посміхаєшся. Такі почуття безцінні. Раз, два, три! Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини. Веселіться весь народ! І це була остання інформація на цю годину. Тож я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре і хай вам щастить! Синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру в місті та області на середу 31 грудня очікується хмарність з проясненнями. Ожеледь на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі від 15 до 17, в день від 11 до 13 градусів морозу. По області вночі від 14 до 19, в день від 10 до 15 із позначкою мінус.